до того питання, що в порівнянні, а вже ж ви порівнюєте просто відсоток вакцинованих, правильно? Я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, що ми, незважаючи на те, що ми не в пріоритеті, як в Євросоюзі і НАТО, в цьому випадку, якщо порівняти країни, які вже в Союзі чи в Альянсі, ми зробили більше вакцин, ніж деякі європейські країни. Так, вони маленькі, але тим не менш. Питання було не про відсоток, а питання просто, як ти домовився. Маніпуляція. Якщо порівнювати абсолютну кількість вакцинованих, то Україна справді не на останньому місці в Європі. Наприклад, в Україні ввели вже понад 1 мільйон доз, тоді як в Естонії – 603 тисячі, в Чорногорії – 148 тисяч, в Албанії – 688 тисяч, а у Словенії – 893 тисячі доз. Однак за кількістю вакцинованих у відсотках до населення Україна залишається на останньому місці серед країн Європи. Вакцинація забезпечує колективний імунітет, який допомагає подолати захворювання. Отже, важливий саме відсоток щеплених серед населення. Попередні там 30 років сильно медициною ніхто не займався, воно все в такому стані жалюгідному було. Маніпуляція. Українська медицина справді довгий час потребувала реформування. Проте реформа охорони здоров'я розпочалася до приходу до влади «Слуг народу». Ще у жовтні 2017 року Рада попереднього скликання підтримала закон, який розпочав зміни в первинній ланці медицини та задекларував майбутні зміни на вторинному та третинному рівнях. Тепер медицина фінансується за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». Більше коштів отримують заклади, які надають більше послуг і роблять це якісно. А не ті, які мають більше приміщень чи працівників. Здобуток «Слуг народу» хіба що в тому, що вони не згорнули реформу. Сьогодні ціна долару на місці, але продукти харчування в два рази виросли. Неправда. У квітні 2021 року порівняно із квітнем 2020 ціни на продукти харчування виросли на 9,4%, а не вдвічі. Найбільше подорожчали яйця, цукор і соняшникова олія – на 90, 65 і 62% відповідно. Це подорожчання зумовлене ростом світових цін на такі товари. Перше. Ми перевиповнили бюджет первого квартала на 2,3%. То есть забрали последние деньги у Мариуполя, который мы должны защищать, вся Украина, чтобы Путин не пришел и чтобы не взял остальное, не разрушил страну. Ми забрали деньги, отрапортували. Неправда. За перші 4 місяці, а не за перший квартал, доходи держбюджету справді були вищими за план на 2,3%. Утім, це перевиконання не за рахунок коштів Маріуполя, а за рахунок податкових надходжень. У бюджетному кодексі чітко визначено, за рахунок чого формуються державний та місцеві бюджети. Тож державний бюджет не може забрати кошти з місцевого. Навпаки, місцеві бюджети отримують субвенції з державного бюджету на виконання певних функцій. Для іноземного капіталу офшорна зона, немає ніяких податків, навіть якщо вони виробляють ту саму продукцію, яку виробляють наші українські виробники. А для наших українських виробників, як ви правильно сказали, драконівські податки, які ще і збільшуються. Неправда. Юлія Тимошенко говорить про індустріальні парки – території для полегшеного ведення бізнесу. Та наполягає, що створення таких парків перетворить Україну на офшорну зону. Проте закон про індустріальні парки, який ухвалили в першому читанні, не передбачає офшорів для іноземних компаній. Працювати в індустріальних парках можуть як українські, так і міжнародні компанії. Крім того, однопартійці Тимошенко подавали аналогічний законопроєкт, який передбачав податкові пільги в індустріальних парках. Проте його в парламенті не розглядали.